жіночого фіналі бачимо представницю України, одеситку Анжеліку Терлюгу. Українська красуня зараз має шанс здобути золото. Тренується у Дениса Морозова. Дуже добре виступає цього року. Сара Ямада і суперниця. Сара Ямада здолала шведську спортсменку, потім італійку на шляху до фіналу. Українка впевнено дійшла до цього поєдинку також. Ну, не будемо зараз розказувати всю сітку. І весь шлях, можливо, до цього бою. Зазначу лише, що у півфіналі Анжеліка Терлюга перемогла іранку Тарават Хаксар дуже сильно. І що, здобуває перші бали Анжеліка. Японка перемогла Вен Цзююн. 1-0 на користь Анжеліки Терлюги. Нагадаю, ви дивитеся наживо фінал прем'єр-ліги. Це карате, ВКФ, олімпійська версія. У Ліки Терлюги хороші дуже шанси для того, аби потрапити на олімпійський турнір в Токіо. Вперше в історії карате буде представлено на Олімпіаді. І ви знаєте, скажу відверто, якщо на Олімпіаді не буде Ліки Терлюги, турнір втратить. Тому що це спортсменка видовищна, емоційна, харизматична, з чудовою ударною технікою. Як вона закидає за вухо уро своє. Я думаю, що ті, хто стежить за змаганнями з карате, які транслює регулярно телеканал «Експорт», вже знають цю дівчину, вболівають за неї, підтримують. Вірю в досвід Терлюги, в її хитрість. Часу ще багато. Ясна річ, що забігати наперед не варто, але от наживо зараз свої вболівальні промінчики, так би мовити, підтримки можна відправляти одеситці. Тому що це битва за золото. Битва за золото прем'єр-ліги. Турнір найсильніших. Величезна кількість учасників, зазвичай на прем'єр-лізі, там по 64 у ваговій категорії спортсмени. Тобто таке шалене сито боротьби змагальної доводиться проходити атлетам. Трохи більше хвилини залишається до кінця. В атаці щойно була українка. І заробляє ще один бал. 2-0. Продовжується поєдинок. На татамі Анжеліка Терлюга, місто Одеса, Україна. Також в цій вазі виступала на цьому турнірі ще одна представниця України Місковська, але менш вдало для неї все склалося. Тут вона на ранній стадії змагань припинила боротьбу. Натомість Ліка вкотре підтверджує свій рівень. Але програла Анастасія М'язковська також непростій дуже суперниці. Серікові з Казахстану, яка потім, в свою чергу, поступилася суперниці Ліки Терлюги Сарі Ямаді. Що? Буде оцінка чи ні? Ні, 2-0, 14 секунд, ну тут Ліка має. І що? Маваші влучила, так? Ну це от 90% що перемога, будемо так говорити.
5-0! 5-0 на користь Ліки. Дійсно, ногою в голову. Назустріч виконала і чітко, дуже контрольовано. Так, влучила в голову, здобула холоднокрівно ці бали. 5-0 за 6 секунд до кінця. Ну що ж, друзі, це перемога. 6-0 до кінця за 6 секунд. Це точно перемога. Це золото прем'єр-ліги. Браво, Ліка Терлюга. Браво, одеситка. Чарівна, прекрасна дівчина, яка весь сезон нас тішить. Просто таки на неймовірно високому рівні виступає зараз ця дівчина. Вітаємо, Ліка Терлюга. Золота медаль. Золота медаль для України. Молодчинка. Долає японку, представницю батьківщини карате. Впевнено. Просто розгром. 6-0. Браво, браво, браво ще раз. Браво. Анжеліка Терлюга, запам'ятайте цю красуню.